Чи буває у вас так, що купа вінтажних речей уже зберігається у коробках? Ви не знаєте, що з ними робити, але купуєте новий вінтаж знов і знов, бо не можете втриматись. Або ось інша ситуація. Ви придбали статуетку на мільйон, а потім виявилось, що вона коштує копійки. Перед тим, як купити наступну вінтажну чашку, зупиніться та подумайте, навіщо ви це робите? Всім привіт! Мене звати Валерія. Я вже 9 років професійно займаюся антикваріатом і сьогодні хотіла би розповісти про три помилки починаючих антикварів. Можливо, ці знання збережуть вам трохи грошей наступного разу. Дивимось! Перше питання, яке повинна ставити собі людина, що купує вінтаж та антикваріат, для чого я це роблю? І велика помилка – не ставити таке питання. Бо саме з нього витікає стратегія ваших покупок. І вона у вас має бути. Щоб ви могли визначити свої причини, давайте з'ясуємо, які вони бувають. По-перше, люди купують вінтажні речі, бо хочуть прикрасити своє приміщення взагалі чи у певному стилі. По-друге, щоб поповнити свою колекцію. І неважливо, про що вона – про дверні ручки чи про вінтажний одяг відомих людей. По-третє, щоб заробити грошей. Це дуже великий бізнес, і ви навіть не уявляєте, скільки людей затягнуто в його тенети. Я думаю, це сталося завдяки можливості продавати та купувати онлайн. І оскільки багато людей весь час щось купують та продають, попит зростає. І відповідна ціна. Тому є люди, які використовують та й завжди використовували антикваріат як можливість вкладання грошей. Це було по-четверте. Давайте поясню на особистому прикладі. Для мене всі чотири причини важливі, але стратегія покупок по кожній з цих ліній абсолютно різна. Колись у нас в сім'ї у всіх були великі парасольки, і нам потрібна була парасольниця, щоб їх там зберігати. Мені подобалась латунна, я її знайшла, купила, і ми певний час нею користувались. Потім розмір наших парасольок змінився, і зберігати їх у парасольниці було вже незручно, тож я її продала. І хоча моя робота – це продавати вінтажні та антикварні речі, в даному випадку не йдеться взагалі про заробіток грошей. Тут якраз про потреби. Не варто купувати все підряд, а потім думати, куди це поставити. На жаль, багато людей саме так і роблять. Я, наприклад, шукала письмовий стіл аж 5 років не тому, що столів не було, а тому, що у мене були певні побажання до цього столу. Тож, коли ви купуєте щось для дому, спочатку варто визначитись, що саме вам потрібно. Про колекціонування. Я в захваті від кітчевих робіт Schaeffer & Fate. Вони робили багато речей, але, на жаль, мало чого залишилось. Та навіть у цьому випадку колекцію можна звузити. Наприклад, я колекціоную тільки біло-синю порцеляну. В одному з відео я розповідала, як мені за копійки, навіть незручно сказати за скільки, дістався такий набір для куріння. Це музейна річ. Поки що набір зі мною, бо відчуття кайфу, коли ти знаходиш рідкісну річ і вона до того ж коштує майже нічого, ще не пройшло. Але цей набір не підходить до моєї колекції, тож я його коли-небудь продам. А для своєї колекції я шукаю певні речі та не купую все підряд. Те, що моєю роботою став вінтаж та антикваріат, не є таємницею. І мені моя робота, до речі, дуже подобається, бо вона про гарні емоції. Я люблю купувати красиві речі. І я люблю продавати красиві речі. Дуже приємно, коли ви ділитесь своїм позитивом після того, як отримали посилку. Я ніколи не афішувала, але я також вкладаю гроші в вінтажні та антикварні речі. Щоб правильно вкладати, треба дуже добре на цьому розумітись. І якщо ви думаєте, що я вкладаю в порцеляну, то ні. Для себе я обрала срібні столові прибори. Поясню чому. Крім того, що я розумію, що по чому, у столових приборів є суттєва перевага – їх легко зберігати. Вони не займають багато місця, до того ж я можу це робити у банку. Ну і у разі потреби я можу скласти їх в чемодан та повезти з собою.
Звичайно, це буде важкувато, але точно простіше, ніж з порцеляною. З брошками було б ще легше. Але тут ми переходимо до другої важливої помилки, яку роблять починаючі антиквари. Не наповнюють себе знаннями. Купувати треба тільки те, на чому добре знаєшся. Я знаюся на столових приборах, тому їх і купую. Може, коли-небудь на брошки й перейду. Але перед тим декілька місяців буду вивчати цю тему. Чому не треба нехтувати знаннями, щоб гармонійно витрачати гроші? Бо да, антикваріат та вінтаж – це про гроші. Але, крім грошей, тут завжди присутні емоції. І ми, жінки, схильні до емоційних покупок. Чи є серед вас тут хтось, хто купував річ, бо, Боже мій, як це мило? І я так робила. В цьому немає нічого страшного. Просто треба навчити себе вчасно зупинятись та не витрачати багато грошей. Одна справа, коли ви за «Боже мій, як це мило» заплатили 20 євро. Інша справа, якщо 120. А я бачила людей, які платили майже 1000 євро і були щасливі, бо таке миле обличчя у дівчини. А я дивилася, як зроблений вогонь у цієї статуетки, та які для нього були обрані кольори, і розуміла, що це абсолютно сучасна робота, яка не коштує таких грошей. На жаль, мої доводи не було почуто. Тож третя помилка, яку допускають починаючі антиквари – емоційні покупки. Сюди можна віднести і 100-500 чашку, бо вона ж коштує так недорого, і «Ой, я хочу цю вазу», а потім виявляється, що не зрозуміло, куди її ставити. Я абсолютно не проти чашок та ваз. Я проти того, щоб марно витрачати гроші, бо на них можна купити щось дійсно цікаве. І купувати треба тоді, включаючи чашки та вази, коли саме мозок каже «Так, це класна покупка, відкривай гаманець». От дивіться, ця фруктовниця а-ля антикваріат, тобто у стилі антикваріату, вона не антикварна і коштує 220 євро. Вона виглядає непогано, але вказує на неідеальний смак. І якщо смак не повинен бути ідеальним, у кожного він свій, то хоча б подумайте, чи доцільно вкладати свої кошти в таке блюдо. За таку саму ціну можна знайти Майсен, КПМ чи щось на кшталт цього. З певним часом одні речі піднімуться в ціні, а інші – ні. Поняття ціни та цінності має бути у балансі. Одна справа, коли я купую цінну річ за копійки та насолоджуся цим, бо в даному випадку мої емоції як класна приправа до основного блюда. Я не керуюся ними при вирішенні питання, купувати чи ні. Інша справа, коли люди бездумно купують речі, не спираючись на знання та керуючись емоціями. Врешті-решт вони опиняються в ситуації, коли витрачена купа грошей, речі нема де складати, а цінного нічого не придбали. Тому, по-перше, обов'язково треба визначити, навіщо ви купуєте антикваріат та вінтаж, та відповідно будувати свою стратегію покупок. По-друге, треба користуватись знаннями, щоб точно розуміти, за що саме ви платите. І по-третє, ставте емоції на мінімалку. Я не призиваю їх виключати, бо покупки класних речей – це, звісно, про емоції. Так і повинно бути. Я призиваю не керуватись емоціями, коли приймаєте рішення, купувати чи ні. Включайте їх на повну, щоб отримати задоволення, коли покупка вже здійснена. Мене можуть запитати, навіщо ти це все розповідаєш? Твоя ж робота – продавати вінтаж та антикваріат. Може, люди перестануть їх купувати? Але насправді моя робота – це приносити класні емоції. А правильно обрані речі їх і приносять. Саме тому я й розповідаю. Якщо інформація в цьому відео була для вас корисна, ставте вподобайки та приєднуйтесь до нашої спільноти «Поцінувачів старовини». Хто ще не бачив, раджу перейти на ті відео, що з'явилися у вас внизу на екрані. Якщо натиснете зліва, то дізнаєтесь, які саме речі можна вважати антикварними. А якщо справа,
Тоді дізнайтесь, які саме речі я не рекомендую купувати. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей. Бувайте!